Це підсумкові вісті Жира. Це означає, що час послухати голос з регіонів, в яким розмовляє Андрій Козлов. Привіт, друзі! Уряд таки скасував карантин вихідного дня. І я вас вітаю із тотальною помаранчевою зоною. Оранжеве небо, понимаете, вот такое вот. Що, звісно, не скасовує абсолютний локдаун. Коли його чекати, у Кабміні не говорять. Вочевидь, хочуть зробити нам новорічний сюрприз. Дати коливаються у межах місяця, то й більше. Хоча подейкують, і є лайфхак. Якщо поглянути на дати виступу 95-го кварталу, то можна помітити, що у грудні їхній останній виступ 28-го числа в Одесі, а наступний – 24-го січня. Вечірній квартал возвращається після довгої карантинної паузи. Отже, мабуть, десь так і треба орієнтуватись. Я Андрій Козлов, це «Вести з полей», і ми починаємо. Було два пакетики трави, 75 ампул мескаліна, 5 пакетиків діетиламіл лізергінової кислоти или ЛСД, салонку наполовину наповнений кокаїном, ціле море різноцвітних амфетамінів, барбітуратів і транквілізаторів. Не те, щоб це було дуже потрібно помічнику запорізького архієпископа РПЦ для служби в соборі, але якщо ти вже почав колекціонувати наркотики, то до справи треба підійти зі всією відповідальністю. У Запоріжжі на пошті затримали помічника митрополита однієї з церков Московського патріархату. Він отримував посилку з наркотиками. Словом, біс поплутав раба Божого. І, власне, чому ми про це згадали? Бо суд днями виправдав бідолагу Іліодора. Помощника архієпископа Запорожского и Мелитопольского РПЦ Луки и иеромонаха Илиодора Евгения Кугатова, которого задержали во время получения амфетамина, освободили от ответственности. Він навіть добровільно пройшов курс лікування від наркозалежності. І все б нічого. Якби не один нюанс. В Запорожье задержали священника-наркодилера Русской Православной Церкви. В посылке полиция обнаружила наркотические вещества, амфетамин и метаномин в большом количестве. Вочевидь, тільки щира віра може за рік поміняти вам статтю і звільнити від відповідальності. А взагалі, монахи під амфетаміном – це щось нове. Чи не дуже? Господь, Господь і Ісус Христос, Господь і... Але не амфетаміном єдиним живуть священники в Україні. Паства біля кордону – то возити контрабанду сам Бог велів. Контрабанда – не гріх. Капітан прикордонслужби на гелікоптері займалися контрабандою разом зі священником. Таку цікаву компанію затримали на Закарпатті. Барижили офіцер, пан отець і ще кілька місцевих сигаретами. Не здивуюсь, якщо потім з'ясується, що капітан контрабандистів затримував, священник прийшов наставляти на шлях істини і взагалі. Шоколад ні в чому не винуват, пацани. Та як не крути, священники-контрабандисти – це екзотично, в стилі Жюля Верна. Цікаво, як би вони виглядали. Та ні, так виглядає луцький та волинський митрополит ПЦУ Михаїл. У натуральній норковій шубі він прийшов на першу сесію Луцької міської ради. Митрополит Луцький та Волинський Православної церкви України Михаїл приходить на засідання новообраної міської ради у довгій шубі з натуральної норки. Щоправда, як кажуть свідки, на саме засідання в манто не пішов, здав у гардероб. І хочеш не хочеш, але чомусь згадуєш ту моторошну історію про данських норок, що повстали з могил. У Данії вбиті через коронавірус норки почали вилізати із землі. Тварин визнали здатними переносити недугу, і мільйони цих звірків убили та закопали у спеціальних могильниках. Утім, як виявилося, закопали не глибоко. Може, вони повилазили, щоб на шубу митрополиту потрапити поближче до Бога? А от поховало би тих норок в Україні, нікуди б вони і не повстали. Бо в нас за тим пильно слідкує Київзеленбуд. Навіть за травою. Навіть взимку. Ось за таким заняттям застали кияни звичайного собі комунальника, який газонокосаркою махав над голим ґрунтом. Ну а що робити? Наказ є наказ. Та й гроші десь треба списувати. You gotta do what you gotta do. І у продовження теми безглуздих занять комунальних служб. Під офісом президента почали споруджувати ковзанку. Відзначу, що ця ковзанка стане частиною резиденції Святого Миколая. Саме тут біля цієї ковзанки розмістять карусель і резиденцію Святого Миколая, куди можна буде прийти дорослим зі своїми дітками. Дітки можуть запитати, що там будь-що в Святого Миколая. Там ще й купа фотозон, і працюватиме все це щастя цілими днями і навіть без вихідних. Все добре. Одне питання. Нахуя? Ну нахуя? Навіть якщо припустити, що локдаун не оголосять на свята, Україна у лідерах по розповсюдженню коронавірусу в Європі.
ковзанка під ОП – це дійсно те, що зараз потрібно? Хоча підприємці, що лишаться без роботи, принаймні матимуть куди сходити вбити час. Його в них тепер буде багато. На цьому прощаюсь. З вами був Андрій Козлов і Вісті з Полей. Побачимось.